Директорка Жовтоводської школи номер 6 не приховує. Новий стадіон перевершив її очікування. Зроблений за європейськими стандартами, він дає змогу школярам займатися багатьма видами спорту. Більше у місті такого спортмайданчика немає. Тому Павліна Петрівна не виключає, що сюди пускатимуть не тільки учнів. При умові, що вони будуть бережно ставитися до всього цього. Ми також будемо говорювати правила поведінки, форму, яку тут будуть вони використовувати, форму взуття, правила поведінки взагалі і поводження із тим, що тут знаходиться. У самій будівлі навчального закладу реконструкцію завершили ще минулого року. Її повністю оновили та утеплили. Кожен кабінет має унікальний дизайн. Меблі та учбове оснащення також нові. Діти в цій школі вже навчаються з інтерактивним обладнанням. Що стосується школи, вона фінансувалась виключно з обласного бюджету. Що стосується стадіону, то він фінансується 10 мільйонів з обласного бюджету і 5 мільйонів – це соцекономрозвиток з державного бюджету. А от вищих навчальних закладів у Жовтих Водах немає. Єдиний інститут «Стратегія» закрили ще у 2017 році. Тепер ця будівля ніким не використовується, але залишається на балансі області. Тож громадська організація представила голові області своє бачення, як відродити життя колишнього вишу. На базі Інституту підприємництва «Стратегії» можна об'єднати з одного боку якусь бюджетну комунальну структуру, яка б надавала освітні послуги, як формальної, так і неформальної освіти. Це, як сказано було, співпраця з вузами, з університетами, які мають відповідні IT-факультети, IT-напрямок. З іншого боку, це робота самими підприємцями в сфері IT-технологій. Крім того, в будівлі планують облаштувати мистецький та розважальний простори. Втім, переважатиме все ж таки освіта, каже Євген. За його словами, в університеті Альфреда Нобеля вже зацікавилися перспективою відкрити там свою філію. Голова області також надихнувся ідеєю відновити життя законсервованої будівлі. Ця співпраця, комбінація з приватними навчальними закладами із абсолютно такою сучасною моделлю, з сучасними такими спеціальностями, вона може бути дуже цікавою, вона може мати місце і право на життя. Святослав Олійник пообіцяв, що обласна влада візьме до роботи план розвитку стратегії. І, можливо, вже наступного року в інститут знову повернеться молодь. Анна Марія Чебиряк, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.